Вітаю всіх учасників, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Отже, сьогодні маємо лекцію під назвою «Митрополит Андрей Шептицький. Християнські розв'язки одвічних проблем». І для початку я хотів би, щоб ми задалися запитанням, а чи можна взагалі окреслити митрополита Андрея Шептицького одним словом? Ну, зрозуміло, що він був церковний ієрарх, зрозуміло, що він був митрополит. Його також називали етнархом, тобто провідником бездержавного народу. Не було тоді президентів українського народу в Галичині, не було інших таких відповідальних за народ. Отже, він був фактично відповідальний за розвиток українців в Галичині. Але у самого Шептицького можна знайти дуже характерну фразу. Він казав: «Сповняючи обов'язки любові до ближнього, приставав я з моїми вірними у справедливих національних прагненнях, роблячи себе всім для всіх, щоб їх спасти. Обороняв я їх також перед несправедливостями». Так от, кожен богослов, кожен місіонер зразу вловить слова «роблячи себе всім для всіх». Бо це слова апостола Павла. Улюблені слова, фактично визначальні слова для кожного місіонера. Тому що для того, щоб прислужитися якомусь народові, треба полюбити його і треба в нього увійти, треба стати всім для всіх у цьому народі. Так що мій вибір для окреслення митрополита Андрея Шептицького – це слово «місіонер». Разом з тим, він опинився за своїм походженням у дуже цікавій ситуації, тому що це поєднання двох родин – давнього українського роду Шептицьких, графів Шептицьких, і польського роду Олександра Фредо, принаймні Олександр Фредо – це відомий польський драматург. І Шептицький по матері з польського роду, по батькові з українського роду. Він вибрав український шлях життя. Але при цьому він сам писав: «Я знаю докладно, що мене чекає. Поляки вважатимуть мене за українця, а українці будуть мене трактувати як поляка. Та дарма. Господь Бог кличе, треба йти». Отже, і він пішов як місіонер служити українцям. Які проблеми перед ним постали? Ледь не перша проблема, з якою він стикнувся, це складне економічне становище українців в тодішній Австро-Угорщині. Тому що українці були найбіднішою соціальною групою, етнічною групою. І як її підняти економічно? Як захистити від експлуатації з боку капіталу, як правило, не українського? І вирішити це питання треба було, бо люди, якщо вони зубожілі цілковито, їм важко говорити про проблеми духовності. Які були відповіді, які були пропозиції на той час, в якому жив Шептицький? Пропозиції перші – це більшовики, найбільш популярні, взагалі соціалістична ідея дуже популярна, яка говорила про те, що треба знищити буржуазію як клас. І це типова нульова сума, типовий win-lose. Ілі смерть капіталу, ілі смерть під п'ятою капітала. Ось так це звучало в російській транскрипції. Тобто знищення тих, хто вважався твоїм кривдником. Але Шептицький не міг прийняти таку версію, тому що для нього авторитетом було Євангеліє, а в Євангелії говорить, що люби ближнього свого і не... любіть ворогів ваших і боліться за тих, що гонять вас. Отже,
логіка Шептицького була суто християнською і не приймала логіки більшовицької. Крім того, на той час, 1891 року, з'явилася перша соціальна енцикліка римських пап, зокрема папи Лева XIII, «Rerum Novarum» – «Нові речі», в якій вперше католицька церква ніби розвернулася до проблем робітників, проблем простого трудового народу. Шептицький з усього видно, він був захоплений цією енциклікою, і через кілька років, 1904 року, він написав своє послання о квестії соціальній, тобто про соціальне питання, де він виклав програму дій духовенства відповідно до цієї енцикліки, яку він поклав в основу свого бачення. Але передусім треба розуміти, що Шептицький був богослов, і він бачив усі проблеми, в тім числі і соціальні, в перспективі саме богословській. І я коротко про це згадаю. Отак, як спільна молитва, пише Шептицький, милі мої браття, має більшу силу, ніж молитва кожного, зокрема, тому що Ісус Христос обіцяв особливішим способом бути з тими, хто об'єднується в Його імені. Так само в нього дуже характерна фраза є, а ще більше він є поміж тими, він Христос, що спільними силами працюють для добра ближнього. Отже, ось це є богословський ключ до розуміння всіх інших рекомендацій Шептицького. Ті, хто спільними силами працюють для добра ближнього, отримують благословення Господнє, отримують благодать, а від благодаті Господньої йде додана вартість, збагачується в різних розуміннях цього слова. Отже, узгоджена, здружена дія – приносить додану вартість, джерелом якої є Христос. І цю, запам'ятайте собі цю думку, тому що вона буде проявлена пізніше. Але коли ми говоримо, що здружена дія, спільними зусиллями, все це на нинішнє наше секулярне вухо звучить дуже знайомо, бо ми знаємо цю логіку з так званої логіки позитивної суми. Тобто принцип win-win, або який дає додану вартість. А гра з позитивною сумою – це коли від співпраці виграють усі, коли немає переможців і переможених. Результат є більшим від суми доданків. Ось чому я кажу, що в цьому випадку йдеться про додану вартість. І гравці, співпрацюючи, отримують більше, ніж вони отримали поодинці. Це вигідніше, ніж витрачати енергію на взаємопоборення. Це сказано іншими словами, але те саме, що в Шептицького. Якщо ви співпрацюєте, ви отримуєте Божу благодать і ви зростаєте в різних розуміннях і матеріально, і духовно. Якщо ви ворогуєте, виникає чорна діра, вся ваша енергія, все ваше багатство занепадає і суспільство занепадає загалом. Зрозуміло, що для митрополита Андрея Шептицького основою справедливого ладу є Божий закон. І тут ми бачимо, я підібрав кілька цитат, які дуже гарно відтворюють його логіку. Мені дуже подобається це його вміння переконати людей. Шукаєте сили економічної безморальності, без закону Божого? Неможливим є економічне буття без моральності, бо неможливим є без суспільного ладу. А ладу суспільного нема, де немає рівноваги прав і обов'язків. А цієї рівноваги нема, де немає етики. Крок за кроком вибудовує. Так само неможливим є економічне буття, оперте на етиці, яку розуміють як приватну справу кожного зосібна. Моральність, потрібна для дотримання суспільного ладу, мусить бути законом Божим. А тепер просто на хвилинку
зазирніть в наш час. Чи ми враховуємо? Ми хочемо економічного достатку, але не хочемо моральності. Не хочемо навіть думати про моральність. Як підстава економічного ладу у посланні митрополита, яке я згадав, у квестії соціальній, йдеться, звичайно, про ту тему, яка тоді дуже гостро звучала. Соціалісти говорили про класову боротьбу, що класова боротьба – це є рушій усякого прогресу. Що маємо у Шептицькому? Два стани – убогий і багатший. Тобто, фактично, робітники і буржуазія не є одне одному зі своєї природи ворожими. Хибним є твердження, що сама природа штовхає їх до завзятої вічної боротьби. Капітал і праця не перебувають у сутнісній і природній суперечності. Боротьба між ними випадкова, не обов'язкова. Капітал не обійдеться без праці, а праці потрібен капітал. Зі згоди і єдності, як у кожній справі, так і тут, випливають порядок і краса, незгода і боротьба приносять загальне замішання, безлад і занепад. Впізнаєте ту саму логіку, ту саму думку. Далі. Церква усмиряє і усуває братовбивчу боротьбу суспільних верств. Вона проголошує доктрини, яким під силу ті крайнощі вирівняти. І далі дуже лаконічно, але дуже так, знаєте, філософськи, дуже правильно. Віддати кожному те, що йому належиться. Кожне його право пошанувати. Це підстава всякого ладу, до якого веде наука церкви. У Шептицького можна знайти ще кілька таких цитат, думок, які дуже добре лягають на нинішній, навіть сказати, секулярний спосіб мислення. Наприклад, кожен, хто трошки читає західну літературу, знає таке поняття як affirmative actions, тобто надання переважних прав комусь. Але для церкви це дуже знане поняття, тому що від самого Христа, з часу Христа, ми маємо одну й ту саму логіку. Церква стоїть на боці бідних. Це вибір на користь бідних. Це є вибір церкви. І відповідно Шептицький, власне, і говорить, що кожній суспільній верстві багатшим та убогішим належиться від нас поміч і підпора для осягнення справедливих жадань. Убогішим, однак, з огляду на важче їхнє становище і на більшу їхню потребу, належиться від нас особливіша опіка і поміч. Далі він говорить, в нього є одна цитата, яку я дуже прошу вас проаналізувати. Значить, тут є дві частинки. В ім'я Христової любові пригадуємо багатшим їхні обов'язки, в ім'я тієї любові захищаємо права убогих. Тут все в порядку, кожен соціаліст погодиться з цим висновком. Але далі. З тієї ж любові не закриваємо перед убогими їхні обов'язки і шануємо права багатших. А тут вже проблема для соціаліста. Які це обов'язки бідних? Які це права багатих? Нема. Багатих треба знищувати. Отже, як бачите, пошанувати кожне право. Оце є наука церкви. Далі. В міру зростання потреб і бажань убогих верств мусимо чимраз усильніше остерігати їх перед заздрістю і пожаданням чужого добра і перед ненавистю, яка хоч і проявляється у якій завгодно формі, завжди є підривом всякої релігійності і всякої моральності. А тепер згадайте собі обставини і риторику торічних виборів президентських і парламентських. Як часто звучали у нас квазісоціалістичні гасла «ненависть до тих, хто володіє майном, хто багатший». І як нібито зубожілі вихлюпували з себе ненависть щодо тих, хто якісь добра має. Для Шептицького цілком очевидною була, ну,
рекомендація, заповідь бути милосердними, тобто давати милостиню. Будьте ощадними, але не скупими. Ви, багаті, пам'ятаєте, що добра, які посідаєте, маєте від Бога, а Бог наказав вам давати милостиню. А далі дуже цікава фраза. В годину смерті з цілого майна залишиться вам лише те, що ви дали убогому. Так от, ви знаєте, напевно, такий вислів. Та що, ви свого нажитого майна на той світ не заберете. Неправда. Заберете. Є такий банк. І цей банк – це бідний. Все те, що ви віддасте бідному, ви отримаєте там потім на небі. Знаєте, це дивовижна фраза. Я її просто прочитав. Я просто, це розкішна фраза. Це точне відображення отого христового принципу милосердя, за яке потім людина отримує велике добро на небі. Далі. Ми маємо сьогодні велику проблему патерналізму в Україні. І як це відображено у Шептицького чудово? Верніше, ця проблема. Помагайте убогому не лише з дня на день, а як можете, так поможіть, щоб він міг вийти з біди та стояти на своїх власних ногах. Давайте убогому здатність до заробітку. Навчіть його, покажіть йому, як би він сам міг свою долю поправити. І друга цитата. Виробляйте в молоді самостійність, індивідуальність. Учіть їх розраховувати більше на себе, ніж на інших. Не оглядатися на поміч уряду і свого краю, а власною ініціативою дороблятися самостійного буття. Всі ви, напевно, знаєте відому притчу про те, що краще – дати склянку води чи показати шлях до озера. Треба дати склянку води, щоб спраглий напився, але при цьому треба показати шлях до озера, щоб він сам міг себе забезпечити, щоб не треба було весь час давати І на основі таких, і не тільки таких, я тільки кілька моментів з тої такої економічної етики Шептицького я розповів. На основі цього Шептицький зорганізовує священників для очолення економічної акції в Галичині. І вона передбачала важливий такий ланцюжок етапів. Це не у Шептицького, це я її так реконструював. Що важливо для митрополита Андрея? Кожну справу він починає з морального перевиховання усього народу. Кожна справа. Це просто основа для нього. Він починає з того, що чим ми навіть не закінчуємо. Ми просто ігноруємо цю проблему, а він починає саме з неї. Далі. Організацію промотора реформ. На той час це були священники, бо село так було соціально вибудовано, що були священники головним вістрям реформ. Але сьогодні ми маємо інші обставини, і нам потрібно знайти промотора реформ. Але цей промотор має знайтися. Третє. Просвіту навіть найнижчих верств населення. Просвіта в Галичині була надзвичайно потужною організацією в той час. І через маленькі книжечки, посібнички, через хати-читальні, народ піднімався у своєму знанні щодо того, як організовувати господарство, різні господарські потреби. Далі. Широку кампанію самофінансування. Отже, яка була головна думка за цим? Не йти до якихось олігархів за грішми, а зібрати ті гроші, хай невеличкі датки, які були в різних селян, в інших людей, зібрати їх докупи
і утворити банк. Церква при цьому гарантувала справедливість розподілу і праці цього банку. І відтак з'явилися гроші для фінансування ще одного елементу – самоорганізації у сфері виробництва і торгівлі – кооперативний рух. Буквально через 5-10 років кооперативи в Галичині виросли на надзвичайно потужні організації. Такі, скажімо, кооперативи, як Маслосоюз, були відомі навіть в Голландії, не те, що в усій Польщі. За словами Зиновія Свериди, дослідника, завдяки діяльності Шептицького Галичина стає своєрідною кооперативною республікою. У кооперативах задіяні 84% усіх парохій та громад. 1 420 000 вірних. І ще одна, таке, одна думка про цю економічну акцію Шептицького. Економічна модель Шептицького була унікальна для свого часу. Це був чи то капіталізм з людським обличчям, чи то християнський соціалізм з визнанням приватної власності. Митрополит ніби нівелював класовий конфлікт, закликаючи до порозуміння бізнес та найманий персонал. Отже, висновки до питання, яке ми, з якого ми почали, як піднести економічний рівень народу. Я вже говорив про те, що нинішня наша модель – це взяти в Міжнародному валютному фонду гроші і, так би мовити, пустити їх на соціалку, на те, щоб люди не бунтували, для того, щоб люди мали якісь там блага. Але це зовсім неправильний шлях. Так само, наскільки я не є великий економіст, але наскільки я вловлював дискусію щодо відкриття ринку землі, то схилялися в нас більше до швидких грошей. От взяти гроші в олігархів іноземного капіталу, віддати землю в руки великих крупних компаній, але мені здається, що це на шкоду малим фермерам. Шептицький, я думаю, діяв би навпаки. Він би розгорнув широку кампанію підтримки малих фермерів з тим, щоб вони доробилися і утворили крупні великі компанії. І так, а Україна має в цьому плані величезний потенціал, який фактично треба тільки розкрити. Ще одне завдання для митрополита було в національній сфері. Українці в давній Австро-Угорщині, як потім, зрештою, і в Польщі пізніше, найбезправніша етнічна група, позбавлена права на самовизначення. До того ж, польська і українська концепції державності жорстко конкурують одна з одною. Як допомогти українцям набути власної суб'єктності? Без вирішення цього питання так само дуже важко піднести духовність народу. Шептицький формулює передумову суб'єктності народу. Такою могутньою та запевнюючою щастя всім громадянам організацією може бути батьківщина тільки тоді, коли не буде цілістю, зложеною штучно з різних і різнородних частин, а подібним до моноліту організмом, себто тілом, оживленим одним духом, що з внутрішньої життєвої сили розвивається, доповнює внутрішні браки і з природи є здоровим, сильним, свідомим своїх цілей не тільки матеріальним, а й моральним тілом. Отже, тут важливо це закінчення – є не тільки матеріальним, але й моральним тілом. Знову і знову ми повертаємося до того, що якщо ви хочете добробуту, якщо ви хочете щасливої долі, будьте суб'єктними і в сенсі морального тіла. Яку сформулював Шептицький передумову для успішної та сильної держави?
А коли йдеться про те, щоб якийсь народ зайняв в історії передове почесне становище і для людства створив нові світлі та великі дороги, то це може дати одна лишень культура, коли буде оперта на здорових і сильних моральних основах. Без неї будуть марнуватися найкращі засоби багатств і дарів природи. І так далі. Тут слово «культура» вжите, я думаю, у сенсі, знаєте, ціннісної платформи. Якщо народ живе за правильними законами моральними, якщо він живе за правильними принципами етичними, тоді, власне, і зберігаються оті всі і дари природи, і багатство. А якою була логіка супротивних опонентів церкви? Мені пригадується самому навіть з давніх давен формула Максима Горького: не вміючи ненавидіти, неможливо щиро любити. А вже готуючи лекцію, я знайшов іще формулу Анатолія Луначарського, так само відомого більшовика. Вона мене просто вразила, приголомшила. Християнська любов є перешкодою для поширення нашої революції. Геть із любов'ю до ближнього. Те, що ми потребуємо, це ненависть. Ми мусимо навчитися ненависті, бо тільки тоді ми можемо здобувати світ. Можу сказати, що це була логіка того часу. Це не тільки більшовики так думали, от апологія ненависті – це була ідея, якою жила Європа вся абсолютно. Ну і жили, звичайно, тою логікою і українські націоналісти у своєму декалогові. Вони записали такий восьмий пункт: ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Це та сама логіка ненависті. Що пропонує Шептицький? Любіть усі своє, свого тримайтеся і про своє дбайте, але стережіться ненависті, бо ненависть – це почуття нехристиянське. Фактично, знову ми виходимо на логіку він-він, на логіку позитивної суми. Я справді намагався знайти бодай одну якусь цитату, де би Шептицький виправдовував ненависті. Я не знайшов ніде. Він засуджує її завжди. Він вживає слово «ненависть» у якомусь такому напівпозитивному ключі лише в одному випадку, коли йдеться про гріх. Людина має ненавидіти гріх, який в ній самій. Отут, так мовити, ненависть, слово «ненависть» на місці. Є кілька цитат дуже важливих, які підтверджують, власне, цю позицію митрополита Андрея. Чи то ненависть класова, чи народна, чи прикрита виглядом ревності і патріотизму, чи умотивована справжніми або уявними кривдами, завжди і кожна ненависть є нехристиянською. Завжди відводить від Бога і від правди. Завжди є справжнім злом і нещастям. Завжди більше шкодить тому, хто ненавидить, хоч і несвідомо, ніж тому, кого ненавидять. І в іншому місці. Християнська любов навіть тоді, коли обороняє перед реальною кривдою ворога, не може перестати бути любов'ю, не може зближатися, ані стати подібною до ненависті. І ще, якщо можна, християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю, ані не сміє накладати обов'язків супротивних вірі. І ще одне. Християнство зобов'язане любити батьківщину і дбати про добро свого народу. Тільки одного йому не можна. Не можна йому навіть під прикриттям патріотизму ненавидіти більше, кривдити іншого. У Шептицького, в його
відомі, відомому зверненні після проголошення української держави 1941 року, 30 червня, є одна фраза, коли він вітає німецьку армію, визволительку, і ця фраза перебирає на себе всю увагу читачів. Фактично, після цього не звертають увагу на інші цитати, які там є, на інші думки. А там насправді є одна феноменальна цитата. Від уряду ним покликаного, тобто ним Ярославом Стецьком, ним покликаного до життя, очікуємо мудрого, справедливого проводу громадян, який задовольнив би потреби і добро всіх замешкуючих наш край громадян, без огляду на те, до якого віросповідання, народності і суспільству, суспільної верстви вони належать. В іншому місці він, звертаючись до монахів неукраїнського походження, так само говорив: «Ви усі кісті з костей і кров'ю з крові народу Західної України. Між вами були люди й іншої національності, які одначе з таким пожертвуванням працювали для нашого народу, що стали у повному значенні того слова нашими найближчими і найдорожчими співробітниками у винограднику Христовому». Отже, у нас навіть сьогодні можна почути дискусії, правильна ця теза про політичну націю чи неправильна. Вона виписана фактично у Шептицького в той час. У час війни, у час, коли нації повстали одне проти одного. Але саме в той час кривавий він формулював цю важливу річ. Крім того, Шептицький є, здається, чи не найпотужнішою постаттю в історії України, яка піднімає питання внутрінаціональної ворожнечі, ворожнечі між різними групами українців. Тут його слово стає просто надзвичайно промовистим. Найбільшою небезпекою є внутрішні роздори, взаємне поборювання і отаманщина, яка випливає з роздорів і вже так сильно спричинилася до руїни й упадку усіх наших надій при першій нашій пробі побудувати українську державу. Є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Та попри ту волю знайдеться, може, однаково сильна і глибока воля, щоб та держава була обов'язково такою, якою хоче її мати, чи партія, чи кліка, чи група, чи навіть одна особа. Бо як же пояснити те фатальне ділення поміж собою, ті спори, роздори, сварні, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких численних гарячих патріотів, праця яких має визначний руїнний характер? Можу признатися, що вчора мене розфрендили близько 10 людей на Фейсбуку. Чому? Тому що я їм говорив про те, що не можна так жорстко ворогувати одне з одним. Що це наша біда сьогодні в Україні. Що нам потрібно шукати порозуміння і бути державним народом. Ні, ворог, ми обов'язково знайдемо серед себе ворога і будемо з ним ворогувати більше, ніж з нашим справжнім ворогом. Ще одна цитата дає діагноз цій хворобі. Але не без великого страху доводиться нам самих себе спитати, чи не страждає організм нашого народу, якщо наш нарід можна організмом назвати, на якусь моральну гемофілію, яка спричинює те, що кожна найменша рана є неначе невиліковною. Чому кожне непорозуміння між українцями, яке, як здається, можна було б легко усунути, переходить так часто у хронічний стан антагонізмів, спорів, яким нема кінця? А з обох сторін
може бути найліпша воля і патріотизм, що виглядає на справжню любов до батьківщини. Можна спитати себе, чи справді Шептицький, ну, чи він взагалі бачив життя, реальне життя, чи він розумів, наскільки жорсткими є оці зіткнення між різними народами, між різними групами і так далі. Може він сидів в келії і не розумів того всього? Я підібрав дві цитати, які говорять про те, що це був чоловік дуже мудрий і справді етнарх, справді державник. Чи кожен компроміс із ворогом є правильним? Може, треба просто забути про якісь стримуючі фактори, а просто йти завжди на порозуміння, нічого не звертаючи увагу? Цитую, бо кожен розуміє, що мир, який не рахувався б із потребами народів, і при якому народи вважали б себе скривдженими, і ними б у дійсності були, не був би ніяким миром, а радше причиною нових, чимраз гірших ускладнень і взаємних ненавистей, які мусили б довести до нових воєн. Мені би дуже хотілося, щоб ці слова прочитали творці Мінських угод. Тому що Мінські угоди нам пропонуються як умови миру. Вони є умовами перемир'я, зупинки кривавого зіткнення. Але це не є умови справедливого миру. Далі. Справедлива оборона. По страшній добі, у якій всі майже держави світу наказували і вчили людей убивати, не диво, що та наука принесла сумні плоди. Справді, учасники війни, а це Шептицький пише після Першої світової війни, справді учасники війни, себто не провідники, а жовніри, ведені до бою, могли, може, всюди думати, що війна по їхньому боці справедлива, себто є дозволеною обороною власного краю, власних родин і власних хат. Коли так думали і коли йшли в бій, ставали подібними до святих мучеників, що життя віддавали для віри. Тобто у Шептицького поняття справедливої війни було. У Шептицькому можна знайти вислови, над якими я особисто ще думаю. Я отак легко їх прийняти не можу. Десь, напевно, моя грішна натура так само борикається з тим. У Шептицького є така фраза: «Бо нема сильнішої зброї на супротивника, як справжня любов і щира праця для його добра». Це повністю відповідає християнському вченню. Але як же ж нам важко сприйняти цю тезу, коли, наприклад, ми думаємо сьогодні про наш військовий конфлікт з Росією? У Біблії є дуже цікава, в псалмах є дуже цікава фраза: «Я бо не покладався на лука мого, і не спас мене меч мій, але ти, Боже, врятував нас від наших ворогів і засоромив ненависників наших». Де я поки що можу цю фразу зрозуміти і визнаю рацію однозначно, це те, що ті всі формули стануть зрозуміліші, коли усвідомити – духовна постава народу є необхідною перемогою його, необхідною передумовою його перемоги. І з кволим духом навіть найсучасніша зброя буде мало ефективною. А військовий час справді утруднює людині кермуватися вказівками тверезого, ясного розуму, освіченого вірою, а звідси випливає один феномен, який є надзвичайно небезпечний сьогодні. А саме, коли занепадає віра, а значить і цінності, тоді з'являється явище, яке сьогодні має назву постправда або засилля фейків. Це призводить до того, що люди перестають розрізняти правду і облуду, добро і зло. Виявляється, те саме було також і в час Шептицького. І які його ради в цьому випадку? Бо нам важливо взяти його формули з собою.
як для окремих осіб, так і для народів, найбільшим нещастям на цім світі є змішування понять добра і зла. Чи ж не якесь дивне божевілля не розрізняти поняття правди і неправди, добра і зла, світла і темряви, культу Бога і культу демона, та закону Божого і закону бандитів? Ясна річ, що все це випливає з євангельської формули: ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Звучить все прекрасно. Чому ми не можемо розрізняти правду і неправду? Але постає тоді питання: а що є істина? Кожен богослов поправить мене і скаже: ні, не що є істина, а хто є істина. Бо в християнстві істиною є Слово, воплочене є Христос. Я готовий прийняти цю формулу, вона є правильною, але самі християни свідчать цьому недостатньо добре, тому що в нас є різні бачення, різні конфесійні бачення Христа, і відповідно ми дуже часто не вміємо вийти на формулу миру, формулу любові, коли ми говоримо про істину, про Христа. Ще більші проблеми у нас з тим, що ми вважаємо злом. Бо дуже часто ми вважаємо злом те, що злом не є, і дуже часто вважаємо добром те, що насправді є злом. Так що в цій ситуації, коли так важко вийти на якийсь правильний шлях, у цій ситуації дуже помічною для нас буде, я би сказав, чи не найголовніша заповідь митрополита Андрея. Пам'ятайте, що ніколи нічого корисного для свого народу не осягнете через супротивну Божому законові поведінку. На завершення я би хотів, може трошки не в стилі цієї лекції, але я би хотів десь дати таке оптимістичне закінчення. Я знайшов у Шептицького фразу, яка сповнила мене великим оптимізмом. Він написав: не тільки у глибокому середньовіччі, але й найімовірніше також у майбутньому, український Київ відіграватиме для цілої Західної Європи велику, можливо, вирішальну роль. Це було сказано тоді, коли про український Київ ще мови не було. Україна не була незалежною, а він уже бачив Україну і бачив, якою великою може бути її роль у світі. Отже, я, завершуючи цю лекцію, щиро дякуючи вам за увагу, я при цьому хотів би, щоб ми сповнилися тими ідеями Шептицького і справді зробили український Київ і всю Україну важливою землею для всього світу. Дякую.